Доброго дня! Отже, ми з вами деяку уяву про добро і зло склали. Ще раз уявіть собі, що це головне питання природи. Добро і зло – це дві половинки вічності. Кожну мить свого існування ми і вся нежива і жива природа робить вибір між добром і злом. Між буттям і небуттям. Як Гегель розглядав оцю пару перехід, буття в небуття і навпаки. Добро – це відображуване, конструкція, сонце, Бог, світло, а зло – це відображення, деконструкція, місяць, сатана, темрява, добро – життя, зло – погибель, добро – конструктивна цінності, зло – деструктивні цінності. Зрозуміли, так? Звичайно, що це єдність цих протилежностей, це дві половини реальності, без них нікуди. Але я вже сказав, що життя носить каскадний характер. І тут, на цьому плані, цей старт, це дуже коротенька тривалість, а далі ще є 3 етапи, і вони чим далі, тим більш довшу тривалість, аж до мільярдів років. Тому справді розумна людина і егоїст, хто себе шанує, буде намагатися все-таки більше 50% добра в житті зробити, щоб потрапити як мінімум в верхні шари чистилища. А якщо вже буде більше 65%, 70%, то це вже є перспектива, що можна зачепитися за рай. І ось щоб кожна людина могла собі в житті прикинути, а чого ж вона зробила більше, скільки вона снопиків Богу принесла, щоб це було більш усвідомлено для цивілізації, я все це й говорю. Так? І тепер, для того, щоб цю задачу ми могли вирішити, ми зараз повинні подумати над тим, що є наповненням людського життя. Тут і цивілізаційного життя також. Давайте спочатку почнемо з наповнення людського життя. Люба людина скаже, що без такого розумування ми і так знаємо, що є наповнення. У нас вчити не треба. Ми дивимося, що інші роблять, і ми те саме робимо. Що важливо для нас? Дитина росте, вона знаходиться під опікою батьків. Їй треба навчатися, треба харчуватися, треба спілкуватися з оточуючими, треба в колективі намагатися зайняти не останнє місце і так далі. Ви розумієте? А стає дорослою, цілі, знову ж таки, зрозумілі нашого життя. Це знайти пару, народити дітей, тобто продовжити себе, свій рід. Значить, робота повинна бути така, що приносить хороший дохід, і в ідеалі любимою повинна бути. Хтось хоче зробити кар'єру, значить, статус свій суспільний якомога вище підняти. І головне, що побільше насолод від життя різноманітних. Від кохання, любові, і від творчості, і від їжі, і від успіху, і так далі. Тобто, і так зрозуміло, чим наповнено наше життя. І тут же зразу, чим планетарне, планета це вже не одна людина, 8 мільярдів. Але приблизно тим самим наповнено і планетарне життя, так? Зрозуміло. Для чого це потрібно це знати, наповнення чітко усвідомлювати зараз? Для того, щоб зрозуміти,
яка наша діяльність є позитивною, дає нам снопики до того, щоб мати воздаяння у світлі перебувати, а яка є негативною, щоб мати воздаяння упасти в темряву. Чим краще людина це буде собі усвідомлювати, тим її поведінка буде більш розумною. Вона буде знати, пріоритети буде правильно розставляти в своєму житті. Так от, я хочу сказати, що ми почнемо з того, що треба розуміти, з чого взагалі, що б собою представляє будь-який об'єкт у природі, так? І неживий, і живий. От тут, де ми живемо, да, довжина, ширина, висота і час, чотиримірний континуум, теж з 4 частин складається об'єкт. От я читаю, вибачте, що я у бік відхиляюся, Вікіпедію, і це тихий жах. Це тихий жах, ви розумієте, прочитав от, статтю про Сергія Миколаївича Лазарєва, видатного санкт-петербурзького парапсихолога. І там мракобіси сучасні російські його поливають брудом. Ну, ідіоти закінчені, матеріалісти. Ви повинні зрозуміти, що зараз епоху апокаліпсису такі войничі матеріалісти, насправді це сатанізм чистий. Тому що давно відомо, що є аура, це і фотоапарати є, що ауру вимірюють, інфрацебір, хвильова терапія 20 років є, я нею 10 років користуюся. Ні, вони це все заперечують, вони тільки бачать речовину і більше нічого. Хоч давним-давно вже доведено, що навколо нас є ще й польові структури, в яких повторені всі наші внутрішні органи. І оці всі, що мають там високі чини, і академіки і так далі, все це заперечують. Таких людей просто треба розстрілювати до стінки і розстрілювати, розумієте? Бо вони і ведуть цивілізацію до загибелі. Це дуже страшні люди. 99% Вікіпедії взагалі треба переписати, нинішній інтерес. Це суцільне, дрімуче мракобісся. Так от, кожен об'єкт, живий і неживий, на нашому плані складається з 4 частин. Перша – інформаційна, матриця. Друга – це втілена частина, це речовина, або, скажімо, баріонна матерія. Третя – це відображена, це поле і хвиля, це фотони, це світло. І четверте – це інтегроване, все докупи, це енергія, це мікролептони. От. І так само ми складаємося з видимого тіла, це всім зрозуміло. Ну, крім видимого тіла є мікролептони, ви візьміть східну медицину і енергетичні центри, подивіться, це все в інтернеті є, і ви побачите ці всі енергетичні вихори, які прямо виходять і бурують з нашого тіла. Так, це друге. Третє – це спадковість. Молекулу ДНК ми всі знаємо, це речовинна спадковість. А друга спадковість польова, яка є в нашій структурі, в нашій аурі. От, польовий геном, який сучасні мракобіси відкидають, хоч це вже очевидні речі. Вже мільярди разів доведено і мільярди є статей, вони це відкидають. От. І четверте – це відображення, це те, що кажуть, електромагнітне поле, 20-мм діапазоні нашої аури, але насправді то не тільки поле, а це і біополе, і там море інших полів. Я сказав, що фундаментальної взаємодії насправді все є 256. Ми говоримо 4, тепер відкрили 5-ту, це інформаційне фундаментальне взаємодії. Говорять про 6-ту, це так зване біополе, так. От, насправді їх є набагато більше, цих взаємодій. Значить, ясно, і живі, і неживі об'єкти складаються от з 4 частин. Інформації, речовини, поля і енергії. От. Тепер про те, що представляємо ми собою, скажімо, і тварини, ну люди, давайте так. Хоча тварини те саме, ну люди візьмемо, що ми собою представляємо? Ми собою представляємо
значить, тіла, які реалізувалися за рахунок того, що в процесі ембріогенезу ми були побудовані за цим планом. І як іде наше життя? Воно йде, з одного боку, за записаним, а я показав, що у вічності 75% процесів йде за записю, і 25% йде за як імовірнісні процеси. Ну, воно дуже відрізняється, коливаються ці цифри, так і в людини. Ми говоримо про карму, ми ходимо до ворожих, вони нам вгадують майбутнє, і так воно дійсно трапляється. В значній мірі наше життя наперед задане, так, є карма, є доля, є провидіння. От. А є частину, що наша свобода волі, ми можемо щось змінювати. От Лазарів каже, що навіть нашу карму можна коректувати. Якщо ми малі люди, ні на кого не впливаємо, то корекція нашої карми вплине на життя нашого найближчого оточення, глобальні процеси не змінить. А якщо корекцію карми зробить людина, яка визначає світовий процес, то може змінити світовий процес. Я вас всім рекомендую в Ютубі подивитися фільми про Йосипа Сталіна, який змінив свою дату народження, і таким чином радикально змінив свою карму, і таким чином радикально змінив увесь історичний процес. Ви розумієте, от сатана втрутився в кінці 19 століття і повів у бодню людство. Спочатку був перший антихрист Ленін, і от другий антихрист змінив свою карму Сталін, третій Гітлер, а четвертий, самі догадайтеся, хто. Так, от 4 антихристи, четвертий він останній садник Апокаліпсиса і Откровення Іоанна Богослова. Ви прочитаєте про 4. Це пояснення, що я даю, а ви знайдете інші. Так ви знаєте, що дійсність голографічна, і Бог з 12 точок дає. І ці образи, які даються, вони можуть мати одночасно багато інтерпретацій, і всі ці інтерпретації одночасно правильні в кожному секторі дійсності. Треба так мислити, розумієте? От. Отже, і я вже тут часу немає, скажу, що кожна людина живе по наперед заданому плану, але є якийсь елемент на свободи волі і вибору. Як і тварини, так і люди живуть інстинктами. І ми чисто живемо інстинктами. Є 4 базових інстинкти. Перший, права балка Христа, це інстинкт самозбереження. Другий, нижня балка Христа – це інстинкт розмноження. Третій, верхня балка Христа – це інстинкт ієрархії, домінація, підкорення. Четвертий, ліва балка Христа – це інстинкт харчовий, харчування. Так у тварин, так і у нас. Просто візьмемо диференційне числення, є таке поняття, як брати похідну. Просто то саме на вищому еволюційному витку з'являється людина, і в неї те саме, тільки похідна вже з того самого. От. І так організована вся природа. Вона побудована по єдиному плану, структура ДНК однакова, приблизно і в вірусів, і в людей, і того, що внизу піраміди, і того, що вверху, але на кожному наступному еволюційному витку йде добудова структур. І базові залишаються, йде добудова. Так у нас інстинкти ті самі, тільки вони ускладнені нашим соціальним життям, культурою, технічним, технологічним прогресом. Дякую вам за увагу.